Смертельна ДТП в Голованівському районі. Правоохоронці викрили чергову бригаду медиків, які торгували ковід-сертифікатами, та першу резиденцію Святого Миколая відкрили у Кропивницькому. Про важливе і цікаве дивіться в нашому випуску. Добрий вечір. Смертельна дорожньо-транспортна пригода в Голованівському районі. Біля села Станіславове зіткнулися автомобіль ВАЗ та вантажівка. 41-річний водій «Жигулів» загинув на місці. Правоохоронці припускають, керманець легковика вискочив на зустрічну смугу, де й зіткнувся з МАНом. Від отриманих травм одразу помер. Із понівеченого авто тіло водія діставали рятувальники. Підтверджуємо факт дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася на автодорозі Благовіщенськ-Миколаїв біля села Станіславове. В результаті ДТП водій транспортного засобу 1980 року народження отримав тілесні ушкодження та загинув на місці пригоди. Обставини ДТП з'ясовують слідчі. Сімейний лікар з медсестрою торгували ковідними сертифікатами. За версією слідства, медики за довідки про щеплення вимагали по 3 тисячі гривень, а самої процедури вакцинації пацієнтам не проводили. Як нам стало відомо, це працівники поліклініки, що працюють на базі центральної районної лікарні Кропивницького. Наразі правоохоронці медикам готують підозру, їм загрожує штраф або до 6 років обмеження волі. Тим часом в самій лікарні причетність до кримінальної схеми спростовують. Це не в нашій лікарні, ми в другій лівені, ми взагалі не займаємося ковід-сертифікатами. Взагалі ми не займаємося. Ми центральна районна лікарня, а ковід-сертифікатами займається тільки первинний лікар, первинна ланка. Підробку ковідних сертифікатів за останні кілька днів у Кропивницькому правоохоронці викрили вже вдруге. Нагадаємо, минулого тижня схожу схему продажу виявили в першій поліклініці. Там четверо медиків торгували фейковими довідками по 2,5 тисячі гривень за кожну. Заробили близько мільйона гривень. Кропивницький міський голова таким лікарям порадив піти попрацювати в реанімації. А начальниці міського управління охорони здоров'я доручив провести термінову роз'яснювальну роботу з лікарями первинної ланки. Соромно за тих лікарів, тим більше це первинна ланка. А як вони такі розумні, будь ласка, на ісправлення їх от туди, в ковідний центр, в реанімацію, хай там полічать людей. Це ж додуматися, купувати липові сертифікати. Не вакцинуватися, викинути вакцину, понімаєш, і взяти лише довідку. Ну, розумними цих людей не назвеш. Вакцини для ревакцинації отримала Кіровоградщина. 3 тисячі доз AstraZeneca призначені лише для тих, хто за планом очікує на друге щеплення. Отримати її вже можна в першій та третій поліклініці Кропивницькому. Також найближчим часом медики чекають на роз'яснення від Міністерства охорони здоров'я, кому саме необхідно щепитися додатковою дозою. Не слід плутати з підсилюючою бустерною дозою. Додаткова доза вакцинації може бути запропонована національною групою експертів Міністерства охорони здоров'я, самому Міністерству охорони здоров'я. І міністр має схвалити новий наказ, в якому дозволить певним категоріям людей, які мають за станом здоров'я необхідність додаткової вакцинації, отримати додаткову дозу вакцинації. Канал збуту контрафактного тютюну викрили у Кропивницькому. Правоохоронці підозрюють кілька місцевих жителів. Підроблені цигарки з підробленими акцизними марками продавали у власних точках збуту. Під час обшуків на орендованих складах у Кропивницькому у зловмисників виявили 750 кілограмів тютюну, 60 тисяч пачок цигарок різних торгових марок, а ще мільйон гривень готівкою, зброю і чорну бухгалтерію. Наразі учасникам групи правоохоронці готують підозру за трьома статтями. Їм загрожує до 10 років за ґратами. Потріскані печі, білизна над вогнем, зламані розетки, паління в будинках – це найчастіше порушення пожежних правил, що призводять до трагедій. За цей рік на Кіровоградщині сталося 1500 загорянь будинків. Півсотні людей загинуло у вогні. Пожежі трапляються переважно в неблагонадійних родинах та у пенсіонерів. Тож рятувальники серед населення проводять роз'яснювальну роботу. На одному з таких рейдів у селі Катерсанівка побувала наша знімальна група. Одна ось. Я знаю про це. Поспіхом перед пожежниками пані Оксана знімає білизну. Сушила її над піччю. Говорить, розуміє, що це небезпечно, але ж зручно, адже в родині семеро дітей. Також будинку зламана розетка. Ну, обіцяєте, що зробите? Звісно.
Прямо оце приїде і прямо сьогодні поїде, купить оту штуку і зробить. І поприбирайте, будь ласка, з печі все. Не можна, щоб... Оце чоловік. Дотримання пожежної безпеки рятувальники перевіряють переважно в оселях неблагополучних родин та пенсіонерів. Адже саме в їх домівках частіше стаються пожежі зі смертельними наслідками. За цей рік на Кіровоградщині сталося 1500 загорянь. Півсотні людей у вогні загинули. На жаль, статистика є невтішною, тому ми проводимо постійно масову роз'яснювальну роботу серед населення. Проаналізувавши смерті на пожежах, ми вияснили, що понад 90% – це люди або похилого віку, або ті, хто потрапили в складні життєві обставини, або багатодітні сім'ї. Сьогодні рятувальники працюють в селі Китрисанівка. В цій родині дітей вже вилучили соціальні служби. Але умови життя тут господарі так і не покращили. Тож повертати дітей в родину небезпечно. Ні, а цигарки в хаті теж палите? Не можна цього робити? Чекайте, не йдіть, та чекайте. У кімнаті пахне горілим, на стінах сажа. Біля потрісканої печі – сухі дрова. Це все може спричинити загоряння, особливо, якщо розпалювати піч неправильно. Забороняється розпалювати легкозамісну речовину, тобто використовувати бензин, там якісь, та, дизельне паливо, там, якісь, тобто гарючі речовини, бо можна та, велику кількість залити, воно може бути вибух, спалах, і вогонь може вирватися з печі. За день в Китрисанівці пожежники перевірили близько 7 десятків домогосподарств. Майже в кожному обійсті знайшли порушення пожежних норм. Їх господарі мають виправити. За цим слідкуватимуть соцпрацівники. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Перша резиденція Святого Миколая запрацювала у Кропивницькому. Приймальню облаштували в обласному центрі народної творчості. На відвідувачів дідусь чекає зранку до 15-ї години. Що замовляли в нього, перші гості бачила наша Анна Гончаренко. Хто дружить із качками та слухається мами? Вау! Нічого собі! Вау! Я такого не знаю. Ти молодець. Час. Я схожу за подарунком. Семирічна Софія Гордова до зустрічі з Святим Миколаєм готувалась кілька днів. Вчила віршик. Що хоче отримати під ялинку, розказує по секрету. Налічить кожну неділю в мене хороша оцінка. Більше всього я хочу отримати велику ляльку. Яку ляльку? Велику ляльку така, я бачила її в оптоігрушці, ось така мені. За перший день роботи резиденцію навідалось десяток дітей. Окрім віршів, співали та танцювали. А ті, хто не підготувалися, могли погратися з чародійником. А це як тут? Не знаєш? Я теж не знаю, так що нічого страшного. Новорічну локацію в обласному центрі народної творчості облаштували за кілька днів з підручних матеріалів. Діти в захваті, їм цікаво, вони радіють. Вони в своїх емоціях щирі, непідкупні, і це, я вважаю, що це найкращий зворотній зв'язок, який може бути. А от Святим Миколаєм став місцевий інженер-програміст. Акторській майстерності чоловік ніколи не навчався, просто любить комунікувати з дітьми. Я побажаю, щоб у кожного з тих людей, які будуть дивитися, не мінявся їх настрій від відсутності снігу. Я в самому найкращому настрої, тому що скоро такі свята. Що, люди, святкуйте Новий рік. В резиденції працює фотограф, тож ще на електронну пошту отримаєте святкові світлини. Завітати в гості до Святого Миколая можна до 18 грудня. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Пишіть свої листи і скоріше надсилайте Святому Миколаю. Хай ваші бажання здійснюються. Плідного всім робочого тижня. До зустрічі. Хмарна погода з проясненнями очікується 14 грудня. Вночі пройде дощ, вдень без опадів. Вітер північний 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 0 до 5 градусів тепла. У Кропивницькому вдень та вночі 2-4 градуси тепла. Не відкладаємо далеко парасольки, слідкуйте за оновленими прогнозами погоди. До нової зустрічі!